день народження оперети Харківський театр музичної комедії подарував відвідувачам яскраві експозиції. В галереї «Погляд» відкрилася виставка робіт Кузьменка. Народившись в мальовничому селі на Сумщині, Анатолій Федорович Кузьменко назавжди закохався в його краєвиди. Більшість своїх робіт він присвячує саме пейзажам рідного села. Навіть його виставка в галереї «Погляд» називається «Рідний край». Я родився на природі, виріс на природі і зараз моя основна творчість – це живопис, пейзаж. Це мені по душі більше, і це мене надихає на творчість. Кожне полотно Анатолія Федоровича наповнене яскравими кольорами. Цвітіння вишень, яблунь, квітів, зображених на картинах, переносить у сонячні весняні дні. Я дуже ціную Анатолія Федоровича Кузьменка не тільки як митця, не тільки як художника. Він людина з високої літери, він дуже щирий, його страшенно люблять студенти, він дуже відкритий, він уміє привертати до себе людей саме до душі, не тільки до творчості. А взагалі я думаю, що жодна людина не може зараз сказати, що щось їй не подобається. Зараз осінь, хоча погожі дні, але падає листя, але коли ми з'являємося сюди, ми чуємо аромат вишні, ми чуємо це з дитинства запах яблуні, коли вона цвіте. Взагалі, я коли хочу зробити комплімент чоловіку, я ніколи не соромлюся. Я кажу, ну ви знаєте, ви відчуваєте як жінка. Ви бачите світ як жінка. Ну, нам, жінкам, це дано ближче. А от Анатолій Федорович, він уміє бути ніжним, він уміє бути ліричним, він уміє бути весняним, навіть дитинним, я б сказала. А в такому віці зберегти саме дитинність почуттів, саме оцей дитинний свій світ всередині, це дуже багатого вартує. Не одного року роботи. Сам майстер каже, що ця експозиція – результат всього його творчого життя. Своєму таланту, своїй майстерності Анатолій Федорович навчає наступні покоління. Окрім пейзажів, натюрмортів, художник писав і портрети. На жаль, вони не були представлені в галереї «Погляд». Та зі слів шанувальників творчості Анатолія Федоровича, портрети у виконанні Кузьменка – це справжні шедеври. Я хочу сказати, що той портрет, який написав він, портрет моєї 90-літньої мами, я йому дуже низько вклоняюся за те, що він побачив у житті цієї жінки те, що вона отримала за все життя. Ті яблука, ті квіти, все, що може отримати людина, маючи близьких людей. А ми маємо поряд такого прекрасного друга багато-багато років. У картині повинні бути сліди того, як вона зроблена. Саме так говорить автор робіт. Справді, відразу можна помітити, що кожне полотно виконане з любов'ю. Я просто як автор просто люблю і глядачам показую те, що іскренні серце, я душою писав, розумієте? І мені кожна робота дорога, як дитина, не можу сказати. Оця погана, гірша, а це то всі одинакові, всі. І в кожній я вложив душу.